їдемо по трасі Костянтинівка-Бахмут. Вони працюють 2 постріли в день. Там 6-8, це теж ні про що. Я так розумію, що вони зараз просто нашу бригаду поставили, щоб там втримали якісь там, щоб там потім, я не знаю, хто там з новими силами зможе туди зайти. У нас з новими силами це на флангу, цьому, отут, Іванівському. Здравствуйте. Ми десь в центрі Бахмута і тут це вже до піхота тут стоїть. Це ваша позиція? Ви відпочиваєте, Так. Тобто, але позиції ваші теж в місті? Ні, позиції далі. За містом? В місті. В приватному секторі? Ви з 93-ї? Так. І скільки ви тут? Вчора заїхали. Вчора? Тобто до цього ви були що, на ротації? Ні, ми з учебки. А, з учебки. Тобто ви новоприбувші? Да. Мобілізовані? Що звідки ви? Харків. Харківська область. Як вас звати? Юрій. Мене Настя. Коли вас мобілізували? 8 января. Щось ви трохи встигли в учебці повчитись? Трохи вчили. Ви стрілець? Так. І ви ще не пішли на позиції свої, тобто ще не ходили. Ви тут і звідси маєте. Далеко позиції від цього місця? Ви не Що, знаєте. як відчуття взагалі на війні? Як? Страшно. Всім страшно. Це ваша ласточка? Мы ее поправим. Все. Цепляла, да, пару раз. Катки всі побиті, все ж їх варили, були всі побиті. Я механизатор, машинист трубоукладчик. Я сварщик, електровий сварщик. Ну давай, иди сюда, да я тебе поцелую. Вот так вот мы уважаем друг друга. Давно ви разом служите? Ним 3 місяці в екіпажі. Все, вже братани на все життя? Стопудово, по-другому никак, мы же доверяем друг другу, мы в одній машині сидимо. Это много чего зависит. Як він заїде, от'їде. Як я виведу, заведу. Недавно выезжали, выехали на позицию, несколько десяток снарядов вышло, не пошла, вернулись, за угол на дороге. Андрюха перезакачал, опять выехали, опять не пошла, опять спрятались за угол, перезакачали другую ленту, выехали, отработали, сделали все хорошо, и уехали. Это произошло в течение 10 минут. Они просто, я не знаю, не ожидали, что так можно. Может, они думают, что работает несколько машин. Это такой случай. Мы об этом не думаем, я просто спрашиваю. Вам не казали, результат був? Результат был, конечно. Неплохой результат. Задержали их на хорошее время. Хлопцам помогли. Яка найкоротша відстань від ворога? 8 метров. 8, по-моему, да, наработала. Да. Все, А як так вийшло? Это потому что они засели в этой пристройке, в здании, здание, как летняя кухня, чешо там. С одной стороны гараж, тут дом, а там во дворе за гаражом чуть-чуть вот эта летняя кухня. И они там засели, хлопцы их не могут выбить. И пришлось где видео было, что забор, проломить забор и работать. А по-иначему не, потому что, это уличные боя.
А як ви морально готуєтеся? От що зараз вам треба виїхати в 8 Не, метрів? не готовимся вообще, просто сидим, ждем, вот, слушаем рацию, разговариваем. Вот. Есть время там, или даже желание покушали, вот. Котов покормили. Вот. А идет команда, просто собрались и пошли. А після ви якось аналізуєте, що це ж взагалі там настільки небезпечно, що там... Ну, везде небезпечно. Можно идти по улице, споткнуться, упасть и вот, травмироваться. Нежелание стрелять, сейчас покажу ленты. Хочете? Килограмм снаряда. Вот одна лента 350 килограмм, да. А что такими пульками я стреляю? Это бронебой. Яким? Вот все. Это бронебойка. А вторые с сколом. Вот це скол. Вот такі типи снаряду. Одна лента оця в мене 350 та 150, это броня. Вона гріє орудие більше. А то скол. Ну, так вот у мене башня. То на казаке. Ну, стараемся друг другу разговаривать, вот, как бы о гражданских проблемах, о доме, вот, военную тему не затрагиваем, вот, но все равно не без этого. Вот. А давно ви воюєте взагалі? Воюєте давно? Ну, я призванный 28 октября. 4 месяца. Егерь дольше. Ну, от, Он опытнее, я 4 его... місяці на війні, це вже досвідчена людина, можна сказати. Ну, я бы не сказал. Есть свои бока, вот, где, я не знаю, ну, напарник у меня опытнее, то я его слушаю. Вот. Ну, оно видно, где едем, идут приходы. Андрюха каже, притормози чуть-чуть. Вот. Потом, или наступи, вот, чтобы быстрее проскочить. Вот. А так, ну, работаем сообща. Вот. Главное, чтобы друг друга не подвести. Вот, и не подвести остальных. Это самое главное. Потому что на нас надеются. И верят, что мы приедем, поможем. Ну, отработаем, после нас, хлопцы, как затишье идет. Вот. А що, як вони взагалі обстрілюють місто? Дуже сильно? Чи постійно 24/7, чи є там години, в яких більше, Ні, менше? вони... Время такого немає. Вот. А от прийшло їм, блін, от надо туди. Можуть по городу, можуть по нам. Ну це зараз, це що? Це гради. Ну це що? Гради? Це наше, так? Ні. Это сюда к нам приходит. С той стороны. Все, їдемо? Да. Все, щасливо, мужики. Все, давай, удачи. Бувайте здорові. Да. Зимний, хороший, бомбейский. Это связь наша голосовая. Автомат вивчив. Я тут положил. Да. Ага. Ты курить цигарку брать? Да. Все, полетели. Це хлопці хороші у нас. Один екіпаж, у нас 3 бехи, ну вони на всіх 3 бехах. Оце одну відганяють, їх чистять, сідають на другу і отрабатують так, ну, чітко. Я розумію, що їм страшно, але під'їжджають так близько до орків, взагалі там, ну, на 20, на 30 метрів, раз на 7 метрів під'їхали, там, розібрали їх, ну, взагалі, ну, страха нема. Я Андрюхі кажу, може б трохи якось то, він каже, ні. Буду, каже, ждати їхній танк, а все одно, каже, його, розвалю по-любому. Так що такі пацани молодці. Ну, таких екіпажів мало. Ну, бач, у нас є він. І ми ними гордимося, звісно.
то одразу якось думали, такі хлопці, скажімо так, не готові до цього хліпеньки. А потім, як пішло діло, вийшли в кураж, так? Так, вийшли в кураж такий, що їх оттуда ще попробують з цієї бехи вигнати. Вони такі, взагалі, хоча на бронетехніці це дуже опасно. Зараз один прильот і все. А вони молодці. А ви ж рік, правда? Так, з 26 февраля. Ну от, а до цього у вас було якийсь досвід? Так, дома ружьо є у мене. Охотник рибак. Так, охотник рибак. І ружьо, я там з нього 2 рази стрельну і все. Але я маю на увазі, як швидко, от ви кажете, втягнулися, як швидко ти якось звикаєш і готовий, Главное попасть туда и там в окружении этих ребят всех. Так, воно там все до цього приходить швидко. Они тут только среди новеньких, понимаешь? А там, которые люди воевали, покажут, расскажут и научат. Ну що там учебка покаже, як автомат зарядить, перезарядити, там, як там присісти, таке все. А все те, що треба, воно все приходить отут, в бою, не там. Головне вовремя для себе самого осознати, де ти і що ти. І все воно стане на свої міста. Да, страшно, треба виконувати прикази, треба виконувати цю роботу, тому що, а зачем ми тоді тут нужні? Ми ж сюди прийшли зачем? Щоб захищати свою страну. Так вже давайте страх якось там положимо в карман там, або за спину заховаємо, а будемо виконувати те, що треба. Ні, слухайте, я все розумію, звісно, так гарно говорити, але коли не ти стоїш в окопі, розумієте, а хтось інший стоїть. Я також рік воюю і всяке було, повірте. От ви півроку майже в Бахмуті. І от ви у вас трошки ж відведені, і тут ви вернулися. Третій раз сюди заходимо в Бахмут. Так, і от третій ваш захід, як ви, змінилася обстановка для вас? Город більше розбитий, а так як додому вже приїхав. На третій раз це вже як додому. А так більше город розбитий. Бої стали тяжелее, звісно. Якщо вважати там з першого разу. Що означає тяжелее? Те, що вони раніше були за городом, ми там були на промки, а зараз вони вже йдуть вуличні бої. В домах, в такому все. І за що цього стає намного тяжелее, тому що так вони були більше на відкритому пространстві, а зараз вони ж більше так само в домах, там, як і ми. І за що цього стає тяжелее, тому що погано, відомість їх. Це ж поки його там побачиш, де він, щоб його, скажімо так, обезвредити. А оце що це стріляє? Оце що прилетіло? Оце такий звук інший. Це РПГ. За домом вже зразу ось уже ж відкрита зона. І вони ж там же сидять, там, може якийсь де снайпер сидить, стріляє. Все може бути. Тут, звісно, все літає. І пулі літають, і треба дивитися. Дрони буває літають, скидують тут і гранати, і воги кидають. Це ж, считай, ноль. Тут до нуля, все тут 200 метрів і позиції наших вже хлопців. Воно тут за річечкою рядишком зразу. Так що воно все близько тут. Що? 200 метрів до нуля, ви кажете, і ми бачите, як тільки що жінка йшла в квартиру свою, в цьому ж під'їзді. Тобто тут на одному поверсі військові, які на нуль виходять на іншому, люди живуть. Це просто... Так і є, ми ось військові на першому етажі, а в слідчому під'їзді на першому етажі сім'я живе з дітьми. З маленькими. Отут теж 2 чи 3 сім'ї живе. Тут, є, отам, в цьому домі теж живуть там люди. Ми їм кажемо, що там, давайте евакуацію, виїжджайте. Ні, ми будемо тут. Так що ж ви тут ждете? Явно ж не нас. Ви так цілу ніч, так, грілись? Так. Пацани тут, я в холодний. Ви в холоді сиділи, так? От в переокопних свічках отак от грієтесь. Ні, в спальних мішках спав. То ви теж приїхали вчора? Сюди, іменно, в город? Так. Вчора. І, застали цей обстріл весь вчорашній. З градів, зі всього. Так скажіть, ви спочатку не хотіли, потім передумали. Що вас змусило передумати? Мы не из тех, кто это сам. Ті, хто не хотів, ті не хочуть. Да, звісно, багато передумало. Хтось зістався. Ми були попереднього разу в Бахмуті в грудні. І, мабуть, ви бачили наш репортаж зі стабілізаційного пункту в Бахмуті.
І тепер ми маємо поїхати до інших військових з цієї самої 93-ї бригади. І нам показують дороги, які можна їхати, які ні. І от та дорога біля госпіталя, це вже біля цього стабпункту, це дорога, яка прострілюється птуром. І по ній вже ніхто не їздить. Пройшло 2 місяці, і навіть отак можна зрозуміти, якою є ситуація частково. Ты, получается, потом еще снимаешь. Це що ви робили? И все это самое. Давай. Чик накладаешь. На 3 части делайте. А так вот ее залаживаешь, то есть все, штапель вниз. Щелочка, это больше вот эти штуки есть. Принял, плюс скажи мне за маленький. Дякуємо дуже, смачного. Це у вас з дому ще пиріжки? Ні, нам волонтери передали. А что ж, воевать не жравший, не завтра пошел. Доброго дня. Добре. Вітаємо вас. Акуратно. Акуратно, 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 акуратно. Тихо, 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 гаряче. Руки гаряче. За трубу не беріться. Так а хто тут медики? Я. Доктор-гінеколог. Практикуючий причому. На данный момент это лучшие апартаменты в Бахмуте. Оце, грубо говоря, скільки це вже? Місяці, 2 дні я, блядь, не мив руки ніг. А за голову й Бог, бо в мене в голові вже можна рідіску садити. Ой, ёпта, ще нормально. Славик, это проверь переправу, можно ли по ней проехать. Плюс. Вот, сейчас резерв готовится. Усі? Лесник. На беху, ой, на металих, на чого ви їх будете заводити? Ногами підуть, блядь. На машині? Ще не заробили вони того, щоб ще їх возити. Пішки? А що? Що ти дітей? Як я їх повезу? Вчора прильот був, стекло видно, мені холодно. Ще й желудок буде, ти доставлення. А, на переправу, да, кстати, надо без сходити. Чай колесо підкачай, надо то прошвернутися. Там ми зараз ловимо приїхати. Житуку оце. А чого? Ну, сьогодні утром вони стали, і всі 10 чоловік відказалися. Сказали, що ми не будемо воювати. Що пішли в відказ. Ну, з ними побалакали. І 7 согласилися, а 2 все одно сказали, що воювати не будуть. Значить, погано балака, ведете в 2 селах. Але як це відбувається? Вони там не 10 нові зразу, вони там до якогось, хто вже там воює, да? Ну, І тобто... всіх там розподіляють, ну і... Допустим, буде один з опитний буде со старих, скажімо так. До нього там поставлять 2 нових. Звісно, всіх нових на позиції поставити, це якби ні о чому, да, це не годиться. Ні, до них представляється чоловік, який вже провоював там определенне время, розуміє, що треба робити. І якби отак. Так, все, пішов, я вам зараз скажу. А чего точно? Да, Савочек. Ты же там мало двигаешься. Короче, значит, сейчас заменяем на переправу. Ваня, і насос постав. Страшно, это нормально. Ну скільки ми тут сидимо, от скільки це від фронту, там метрів, кілометр від лінії зіткнення? Кілометра нема тут до фронту. 12 соток. Огород. Серйозно? На пол. Ну, это одна улица наша, вторая ихняя. Ну скільки тут, блядь, 300 метрів одну, 300 метрів до переправи, за переправу 300 метрів, 600 метрів, 800. Ну, щоб ти понімала, це переправа. Оце переправа? Да. А річка, а де типа річка? Оце ж вона, да. Ні, оце ж річка, так? Да? Ось тут. Ну я зрозумів, куди ти. Чи може отак краще по якійсь вулиці іншій? Де ми? Отут ми. Може от по цій вулиці їхати? От по цій вулиці якраз то, мабуть, і стріляють. Ну їх отак ми отак проїжджаємо, а отак не їдемо, бо він звідти згоря зразу турить.
оця точка нижча, переправа нижча, він не бачить, а там до госпіталя, поняв? Ти піднімаєшся на висота 180, там висота 130. Йдемо тоді об'ясняти. Водитель. Справа улица, где стопункт был, правильно? Она курица. Да, да. Подожди, куда ты ломишься, Настя? Что? Не бежи, сейчас давай скажут нам, куда идти и вообще... Вот надо вниз. Скажи нам, куда что перебегать, куда? Давай, чтобы мы скажем. Дорога Турица, стойте. Я вот привез к точке, показываю вот эту точку. Ага. Давайте, пожалуйста, без паники, Да. без... Хорошо. Хорошо. Ну, надо понять, вот стоит машина. Вот где-то они там, наверное, за машиной в подвале. О, пошли, пошли. Хорошо. Побежал. Я? Да. Двигайся. Давай. Вот даже магазин работает. Вот эта дорога простреливается и втурится. Кажуть, вулиця втором прострілюється. Прострілюється. Хіба тільки у нас прострілюється. А ви голите волосся. Виглядає незвично. М'яко кажучи, незвично. Дадите пачку камеры? Да, да, да. Синій? Да. 120. Як? Бахмутський, кемо. М'ясо? Не, їжа. Є. Ззаді вас холодильник з м'ясом. И что, вам не страшно це? Страшно. А вам? А вам Конечно, сюди їхати? Ну, Страшно? конечно, страшно. Ну, а чого ж ви задаєте? Ні, ну просто ви розумієте, я приїду, там побуду якийсь час і поїду, а ви ж тут ви ж тут постійно, як про це. Це зовсім інший страх. Ви думаєте? Я думаю, що так. Я думаю, однаково. А чого ви не схотіли нікуди поїхати? Ну, у меня тут мама 72 года. У меня, как бы, да, те, кто мог и у кого были деньги, те выехали. В місті ще, ну, хватає людей. Одно дело, если ты просыпаешься в своей кровати, как бы, или если ты выезжаешь куда-то и просыпаешься и думаешь, ну, совсем о другом. Ну, как бы это разные вещи. О чем? Я просто... Ну, я, например, не вижу себя в другом городе. Ну, я не вижу себя в другом городе. Если мне нужно здесь кому-то помочь, я это сделаю. У нас, получается, выехал мальчик и попал под обстрел там, в Константиновке, и там его убило. Ну, то есть, где будет небезпечно. Вы не знаете, где для себя, для каждого из нас будет небезпечно. Вопрос в том, для чего мы вообще как бы существуем, для чего человек вообще живет. Куда-то убегать, как бы, ну, от чего? От своего страха. Я думаю, надо страху просто посмотреть в глаза, и тогда, как бы, ну, вы поймете, для чего вы вообще тут находитесь. Привіт. Все, ми знайшли. Доброго дня. Да, просто работаю. Все, давай, переживай. Стільці, значить, організувати. Не-не-не.
А ти хочеш бути в Балаклаві? Да я зніму, ну я просто тут якби на вулиці. Побут це типу 90% від війни. І ми, коротше, коли літаємо, наприклад, з квартири якоїсь, типу, то ми там собі закриваємо всі вікна, там дуйчик, генератор, щоб все було зручно, красиво. Це вже десь ближче обстріл? Ні, це ні. Ближче це коли, коротше, в вікна осколки залітають, це близько, а це так. Це... Я насправді чого хотіла в тебе взяти інтерв'ю. Перша причина те, що я в Твіттері чесно прочитала в те, що ти не читався Горі з Горського і пішов в Холодний Яр. І це прям якась така дуже свідома історія. Ну, мені зразу здалося, я думаю, супер молодий хлопець, типу, не там, мобілізували, або там, почали з 24 лютого, а, типу, ти хотів цю бригаду, тому що вона називається Холодний Яр, тому що Горліць-Горський, тому що, типу, 100 років тому була Холодноярська республіка і все. Ну, типу, це настільки якось... Це життєвий символізм просто так склався. Ну, насправді, типу, я ж... А як було? Мені Рома, типу, ратушний. Я не читав Гориса Горського до того моменту, як, типу, не познайомився з Ромою. Потім ми щось в процесі вже спілкування, він каже, читав Холодний Яр? Кажу, я чув, але не читав. Він каже, типу, тримай книжку. Я перший раз прочитав, такий вау, типу. А це достатньо для мене було, типу, тобто на уроках історії ми вчили, типу, національне визвольне змагання, а так, щоб детальніше. Я, чомусь я, коротше, не читав. І, так, типу, додихнувся. А потім вже, коли почалась повномасштабна війна, то в нас вже був вибір, бо ми там... Та ні, це щось цей. Боже. Я ще вам скажу. Або ви самі зрозумієте. Так, сам. І у нас був вибір або там Ірпінь звільняти, або ти поїхати на Сумщину у 93-ю. І, тобто, ЗСУ ми розглядали тільки в площині 93-ї бригади чомусь. Ну, слухай, ти кажеш, дуже приємно служити тут, але, типу, бригада вже 5 місяців, там, з невеликою перервою, коротше, з серпня. В принципі, з того моменту, як росіяни почали говорити, що все, типу, ми зайшли в Бахмут, вони зайняли там 2 будинки Патріса Лумумби, вулиці, і тоді, мені здається, бригада зайшла в Бахмут, і, в принципі, там з невеличкою перервою вона тут, і це найжорстокавіше місце. Я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися. Ну, така доля 93-ї бригади. Вона з самого спочатку російського вторгнення на найлютіших зарубах постійно. І, не знаю, така доля. Ти, я так розумію, з Донбасу. Як людині, яка тут народилася, виросла, і як зараз це захищати цю землю і сприймати, як там, наприклад, сприймають, типу, що всі тут житуни лишилися, або щось таке, типу, кого тут захищати? Залишились зараз люди там, або які не можуть виїхати, або Б, я не знаю, за яких там вони причин не залишають територію, навіть там на умовному нулі між росіянами і нами, типу, на сірій зоні, вони там собі живуть якимось чином, тобто таких історій дуже багато, але що? Але, дивіться, операція на це, типу, і мотивувати там захищати цю землю, типу, через те, що тут залишились ждуни, ми не будемо цього робити, це бред повний. Типу, я і воюю, і всі свої зусилля прикладаю саме через те, що в Донецькій області, в Луганській області є величезна кількість просто шикарних людей, дуже розумних, талановитих і максимально проукраїнських, бо донбаський націоналізм український, він найзапекліший і найщиріший, бо якщо ти народився тут і став на таку потужну проукраїнську позицію, то вона набагато міцніша, ніж у деяких, тому що в тебе з дитинства багато перешкод, умовно. Там із середовища, суспільства, виховання і так далі. Тобто ти до цього зазвичай приходиш сам. Ну або за якимись дуже виключеннями, там тебе батьки надихають на це, але це дуже рідко. Здебільшого ти формуєшся сам. І тому я захищаю іще цих людей, бо вони виїхали. Питання в тому, що залишити Донбас, Бахмут, це не має жодного сенсу. На даний момент, звісно, обстановка погіршується, там протискують фланги, і там є ризики оточення і так далі, але в глобальній перспективі, відійдуть війська з Бахмута, залишать цю ділянку фронту, наступним Бахмутом буде Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Така ж сама знищення, така ж сама просто повністю врівняна з землею. Тобто, сенсу в цьому жодного немає. Ну і плюс, я думаю, що коли обстановка буде, так сказати, підказувати, що треба залишити місце, там у нас наше військове командування це зробить. Поки ми можемо тут воювати і триматись, ми це робимо. Я наголошую на тому, що відійдемо з Бахмута і вся Донецька область буде так само, як Бахмут. Просто в темпах тому, коли ми відступаємо, наприклад, або якщо ми це робимо, то це плавна російська хвиля доброти, вона буде накатуватися на всі області. І воювати стало в рази важче через міські бої, через все, що зараз є, через позиції, які ми маємо. Це велика проблема, і за місяць ми задовбалися більше, ніж за 3 до цього.
а і до цього ще 3. Тобто, які б умови не змінювалися, до них треба підлаштовуватись. І приїхавши сюди на цю вже кампанію, то тут ми десь по тиждень, напевно, трохи прилаштовувалися до того, що тут відбувається. Бо ми ніколи не були в міських боях. Тобто ми коли літали, якщо ми розглядаємо нашу роботу суто як пілотів, то ми літали там, умовно, з полів. А зараз без будинків? Да, зараз ми літаємо в міський плюс, і там реби, плюс перешкоди, тобто набагато складніше з цим. Ну і плюс прилітає абсолютно хаотично, ти не очікуєш, тобто це таке на удачу. Ми сьогодні там були в хлопців, і вони щойно мобілізовані, і їм страшно, і їм треба йти на нуль, і буквально їх там давно мобілізували. А теж, одні кажуть, ні, мають воювати там мотивовані. Ви були супер з Ромою мотивовані. Наша головна проблема те, що у нас мало часу людям дають на підготовку. Це і все. Готові повинні, цивільні самі повинні розуміти, що рано чи пізно до них може дійде мобілізація, вони повинні бути готові хоча б на якомусь рівні. А далі вже так, справа доходить до частин бригад і так далі, які готують особовий склад. І дійсно, коли людина ніколи не бачила війни і приїжджає одразу в Бахмут, то це нормальна практика, коли вона там лякається і нічого не розуміє, бо там місячний навіть курс підготовки, це, вибачте, це жалюгідно в наших умовах. Але у нас немає часу, ще щось такі історії. А чи повинні всі воювати? Та насправді ні, не всі повинні воювати. Але, знову ж таки, готові повинні бути до цього всі. Ви згадуєте, не знаю, Рому, Ратушного, якось? Як взагалі? Це дуже важко, але ми повинні розуміти, що вони віддали своє життя не просто так. І наш святий обов'язок, так би мовити, воювати до останнього. Та в тому числі і за них. Бо тоді, в чому тоді сенс? Сатисфакції ніякої немає. І ця історія про те, що ми помстимося обов'язково, і ми чи там вбили багато росіян, всьому помстилися, це так не робить. Воно не вгамовує біль від втрати взагалі. Можемо відпрацювати до години, повернемося, буде там, наприклад, без 10-4 ранку, і нам скажуть летіть, і ми полетимо. І ми, це їбать, але ми приїжджаємо, там вчора, я такої швидкості і такої міткості роботи нашої артилерії, це перший раз за всю війну, скільки я літаю. Влучили точно в ціль, в саму, прям туди, з другого снаряда. І це... А що знищували? Піхота противника, вони там зашкірились в доміку все. І там між пострілами різниця була хвилини в 3. Це дуже швидко. Ті артилеристи, з якими ми працюємо, по-моєму, 44. Це люди просто боги артилерії. Вони шарашать на всі деньги. Вони обучилися цим артилерійським системам, які б вони не були. Просто красавчики. А з чого працювали, не знаєш? Топори. М777. Да, сир. Це прикол, що вони точні. Якби під наш потенціал давали скільки снарядів, як ми просимо, то все було б взагалі. Шикарно. Вже вся Україна обізнана, який должен бути Мавік, якої прошивки. Це таке спутники. Да, у нас країна одних пілотів. Будуть тупо кращі весілля, похорони, роди. Ти щось будеш переходити, потеряєш він. От, блядь, заебись, трон проебать днем. Ми його знайдемо. Ти так даже хочеш? Ой. Я тобі так нападав. О, здорово. Йобане скло. Нормально. В умовах міських боїв це взагалі максимальний топ, тому що коли ти долітаєш до
умовно позиції ворога і залітаєш за них, а на цьому дроні можна це робити, то типу, виявляти саме переміщення піхоти, ну тобто вони можуть в будинках десь стоять, або на перекурі, типу, на глазах, де біля вікна і так далі. І ти просто залітаєш, типу, умовно в квадрат, вимикаєш режим цього, ну типу, тепловізійний режим, і наблюдаєш, де вони ходять, що вони роблять і так далі. Це типу простіше для виявлення, а для коригування вночі, ну типу, це тільки такі варіанти існують. Здебільшого в день вони не так активно переміщаються. Тобто, коли є по рації, коли кажуть, що збираються групи піхоти або там передбачаються штурмові дії, то так, тоді їх виявляти і знаходити легше. А так зазвичай це типу в форматі, ну якщо в день це в форматі пошуку цілей і так далі. Ну, можна і вдома. А Стус там нічого не казав, їхній дрон типу не літає, нічого такого? 2 орлана корректируют, ловят пресс-службу 93-й. Что может? Там чисто. Делаешь круто. Давай,